наших найменших, молодших, особливо вучняў, студэнтаў, настаўнікаў, выхаваўцаў, катэхетаў. Просімся за Духа Святого, неустанной опеки на Святейшей Богородицы Панны Марии, каб гэты новый школьны, акадэмічны, катехетычны год распачаўся шчодры і благословлены. Сёння таксама 80 год адзначаем, як жывем у спакойнай вось нашай дзяржаве, краіне, дзе няма вайны. Бог благословіў таксама супакой далей на нашай зямлі, каб нашы дзеці, моладзь не спазналі войнаў. І няхай скончацца войны таксама на суседніх землях. Богу мілому падчас гэтай Еўхарыстыі прагну ахвяраваць усіх вучняў, студэнтаў, настаўнікаў разам на чале з дырэктарамі. Тут у Варнянах з Аленай Івановнай, Вароне Карловна. Бог усім благословіў, сілы, здароўя, святла Духа Божага. У нашай варнянскай школе распачынае в гэтым годзе 283 вучні, 57 дзетак у садзік ходзяць. Першы клас ідуць 19 вучняў, 10 клас 22 вучні і у 11 клас таксама 19 вучняў ідуць у першы. Працуе 33 настаўніка. Давучыліся ў гэтым годзе 2 маладыя спецыялісты. А ў Варонскай школе 28 вучняў, 4-класныя. Першы клас ідзе 11 дзетак, 24 дзіцятка наведваць будуць садзік і працуе 8 настаўнікаў. Усіх працаўнікоў, жыхароў нашай парафія, таксама іншыя настаўнікі, якія ў другіх школах працуюць, вас таксама даручаю пад ваш Богородицы, пад апеку Божую, наших катэхетак, пані Марину, пані Жанну. Всім, каб Бог благословіў, сілы, здароўя і святла з неба. Войшли и отримали у спадщину землю, якую дає вам дар, Бог Отцом. Є справедливість і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не домовляє, Пані, хто може жить в твоїм шатрі. Добре і усілякі досконало дар походять з вушей від Айця світла, у якого нема згнєдливості або тіні згнєву. Постановивши, народив нас Отець Слово правди, каб ми були певним початком Його створення. Прийміть спокійно посіяння. Читання Святого Євангелія поводле Марка. В той час слышите. Ідучи за Єсусом Христом, Він з непохисною вірою витривав усі випробування. Тебе просим. Молимся за духовенство, как свою мудрость начерпала с границы Божьего Слова. Тебе просим. Молимся за тих, хто не виконує Божих заповідей, так і не убачили в їх добриню, клопот і любов Небесного Отця. Тебе просим. Молимся за людей, які пакутують від п'янства, каб вони знайшли у себе сили для преодоления своей слабости. Тебе просим.
Молимся за неверуючих людей, как Христос, якого вони ще не прийняли у своє серце, перемінив їх життя. Тебе просим. Молимся за нас, собраних на этой Евхаристии, как мы завсёды шукали Божью волю и умели ее выполнять. Тебе просим. Молимся за всіх хворих, терпячих з наших сім'їв, з нашої парафії. Тебе просим. Завсюди, это моє серце пам'яті, ти любов моя, потерянная. Тебе дарую понемой усё моё життя, и теперь я твой назавсюди. Это моё сердце поглоти, ты любовь моя. През Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти эти дары росой Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и потягу Тебе складаючи ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечерю взяв кілих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з його все, бо это есть кілих крові мою, нового и вечного заповіту, яка за вас і за мною буде пролита, для отпущення грехов. Это чините на мою память». Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословений покликаний на вечерю Його. Пані, але скажи тільки слово. Заміняєш, святим зроки знов ти вертаєш, хто ж єсть, як ти, тільки ти. Блядська красиваєш стіну, коли рятуєш през віру, хто ж єсть, як ти. Наш Бог великий, наш Бог могутный, Боже, кто может сравняться с Тобою, оздоровляя собой, насыщая наш Бог, наш Бог. Наш Бог великий, наш Бог могутный, Боже, кто может сравняться с Тобою, оздоровляя собой, насыщая наш Бог, наш Бог. И през всех поколений нам даешь силу исполнения, кто ж есть, як ты, только ты, блеском рассеиваешь тьму, кволых ратуешь през веру, кто ж есть, як ты. Наш Бог великий, наш Бог могутный, Боже, кто может сравняться с Тобою,
оздоровляє, собой насичає наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог могутний, Боже, хто може зрівнятися з тобою, оздоровляє, собой насичає наш Бог, наш Бог, воду віно заміняєш, сліпим зроки знов ти вертаєш, хто ж єсть, як ти, тільки ти, блеском розсіюєш силу, кволих рятуєш без віру, хто ж єсть, як ти, тільки ти, наш Бог великий, наш Бог могутний, Боже, хто може зрівнятися з тобою, оздоровляє, собой насичає наш Бог, наш Бог, наш Бог великий, наш Бог могутний, Боже, хто може зрівнятися з тобою, оздоровляє, собой насичає наш Бог, наш Бог. Кличу я тебе, мой Пане, у пустыне моей тем. Не покинь меня у груди и у темры грехов. Ты одиная любовь на этой смутной земле. Ты одиная граница для засохлой души. Иисус, ты любовь моя, Иисус, ты любовь моя. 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 Шмат питання постає і не знаходжу отказ. Закриваю очі, плачу і зовсім губляю час. Так спрагнений я правдою в гэтым свеце і лжи. Не чакай задовго, Пане, да мяне паспяшы. Иисус, ты любовь моя, Иисус, ты любовь моя. Иисус, ты любовь моя, Иисус, ты любовь